Добрий вечір. Ви дивитесь «Дзеркало» і наш огляд подій минулого тижня. Він пройшов під знаком примирення. Міліція посадила кого хопила, оголошений раніше хрестовий похід на Суми та Полтаву зупинився на кордоні Харкова. Є декілька версій, чому бліцкріг не вдався. Перша така. Це логотип основної бойової одиниці так званого Українського фронту – організації «Оплот». На ньому носоріг на фоні російського прапору та контурів Федерації несе мир та злагоду в Україну. Так от, кажуть, що у зв'язку з епідемією африканської чуми свиней санепідемслужба не пустила носорогів на територію України. Друга версія – поганий стан аж автошляхів на території Харківської області. Мерседес головнокомандуючого Українського фронту загубили у ямі на трасі республіканського значення. Таким чином, бліцкріг і похід на Суми відтерміновуються до ремонту траси з Харкова до Сум, тобто назавжди. В Сумах же обивателі чекають від влади та опозиції не стільки рішучих дій, скільки компромісу та вирішення конфлікту. Я на стороні народу. Народ должен в этом, чого не стоїть на площаді, для того, щоб свої права були. Должны путем переговоров эти все вопросы порешать, без крови, без ничего. Но ведь уже была первая кровь, правильно? Ну, зараз все ж говорят о том, чтобы избежать повторного этого всего. И решать мирным таким путем переговоров. Власть должна пойти на уступки и быть с народом. Как может разрешиться? Только поменять правительство. И все. Быстрее бы это все закончилось, и тогда... В принципе, это беспредел со стороны наших граждан и со стороны влады. Ну, я думаю, что люди должны отступить, а влада должна сделать выводы свои. Уйти президенту и все. Если он не сумел удержать. Народ – это народ. Его масса, его много, а президент один. Я считаю, что власть должна прислушаться к народу и увидеть, что творится в стране, и должна прислушаться к народу и сделать то, что мы просим, то, что народ просит. Хотелось, чтобы разрешилось, чтобы все закончилось мирно и больше без жертв. Мирным путем, в конце концов, потому что люди не настолько глупы, чтобы довести до развала страны. Ну, быстрее всего, что примут Конституцию 2004 года. Этих, которых арестовали ребят, их отпустят. Беркут или еще какая-то организация, она останется. Да, я думаю, все уладится. А как? Если не будут противостоять друг другу. Каждый же упирается, хочет свое. Надо же как-то компромисс иметь. Ну а кто из них прав, кто виноват, нам иногда трудно судить. Потому что і одні обманують, і вторі обманують. Трудно вірити всім. Вторять пересічним громадянам і представники ділових кіл. Найбільша проблема, на мій погляд, це вже тотальна недовіра в суспільстві. Опозиція не вірить владі, влада не вірить опозиції, а народ уже не вірить ні тим, ні тим. А тим часом і без Майдану погана економічна ситуація тільки погіршується. Скільки в нас резерв валютний в країні? 26 с копейками миллиардов, да? Вот смотрите, за это время мы уже потеряли 2,5 миллиарда долларов. Для чего? Только для того, чтобы поддержать банковскую систему, не упустить из рук гривну. Ну, скажем, гривня уже попливла, втративши десь 10%. Тим часом і влада, і опозиція змагаються у тому, хто кого перефлешмобить. Ви за порядок в Сумах или нет? Кто за порядок, поднимите руку. Опустили. Я вам благодарен. А раз вы за порядок в Сумах, у меня маленькая пропозиция. Давайте с сегодняшнего дня будем наводить порядок у нас в городе Сумы. Не будем ехать в разные области у себя в Сумах. И начнем это с разбора вот этих мешков и отправьте их в автономную Львовщину. Отакий заклик до миру та соборності.
Щоправда, ці мішки дивним чином опинилися не у Львові, а на тильному боці обласної державної адміністрації, де з них створили барикаду для захисту міліцейського майдану, який блокує будинок обласної ради. А грантаєди та агенти різноманітних іноземних розвідок провели свій флешмоб. Скориставшись екстремістським положенням Конституції, що джерелом влади є народ, вони перевдягнулися у звичайних сумчан і намагалися незаконним чином через центральний вхід попасти до приміщення обласної державної адміністрації. Однак двері були надійно заблоковані і провокація не вдалася. Діалогу, про який розповідають на круглих столах, чомусь не вийшло. Як не вийшло із наведенням порядку? Поки Майдан та антимайдан сперечалися, хто кого перемайданить, якась падлюка вкрала прапори Євросоюзів з флагштоків обласного центру. Некоторі представники громади, яких на бігбордах правильно називали «бидло сумське», нам іспортили два флагштока і зняли флаги Євросоюзу. На Покровській площі, возле пам'ятника Сахарова в сторону гостиниці «Україна», там нет у нас флага і сломан механізм. І возле галереї на Соборній 27. Сумчани, які живуть в Києві, один з фамілії, похожий на мою, купили нам резервні флаги. Поэтому возьмите и повесьте сегодня же. И прошу прекратить истерию насчет флагов Евросоюза. Никто их в городе Сумы снимать не будет. Пока я міський голова, они будут висеть. Понятно всем? Цікава річ. Як тільки у нас починають наводити порядок, так невідмінно щось вкрадуть. Може, у нас клімат такий, що все навпаки. З метою розблокування роботи державних установ їх заблоковують, а лякаючи публіку Євросоюзом, їдуть туди жити та вчити дітей. Виходячи з цього дивного феномену, нам треба наводити у країні безлад. Тоді, можливо, і міліція замість блокування адмінбудівель займеться пошуком крадіїв. А тим часом мода на блокування охоплює цілі галузі міського господарства. Натхнені досвідом успішного забарикадування обласної державної адміністрації, компанії «Грінка» та «Амосон» почали будувати барикади на сміттєвих майданчиках, щоб не дозволити іноземним агентам посягнути на контейнери. Що це було на минулому тижні? Барикади строїте? А? Барикади? А що? Що ви строїте? Барикади ви строїте? Нашли время строить барикады в городе Сумы. Отака картина бойових дій. Прапори вкрали, обласна державна адміністрація та сміттєві майданчики за барикадами. Розваг та флешмобів вдосталь. А грошей як не було, так і немає. Минулого року, характеризуючи стан місцевих фінансів, міський голова відзначив, що ми накануні грандіозного шухеру. Схоже, цей шухер вже наступив. За 19 днів надійшло 42,4 мільйона гривень власників закріплених, складає 30,8 до плану на перший квартал, згідно тимчасового розпису. Недовиконання 1,185 мільйона, і знову наперед нам зарахували ПДФО 3,6 мільйона. Неліпші справи і у міському управлінні соцзахисту. Заборгованість підприємств лише збільшується. Збільшилась по 8 підприємствам заборгованість в сумі 945 тисяч гривень. А також знову з'явилися борги в державному підприємстві «Облавтодор» і «Сумський райавтодор». Це загальна сума 329 тисяч гривень. Крім цього, «Електроавтотранс» теж за грудень місяць збільшила заборгованість на 566 тисяч гривень. З іншого боку, Суми – лідер за рівнем надходження до міського бюджету власних та закріплених доходів. Такий висновок можна зробити за результатами моніторингу виконання дохідної частини 12
обласними центрами України, які за населенням та іншими показниками подібні до нашого міста. По збору податків міста Суми, податки, які закріплені, наші, впереді планети всієї. Донецьк на людину в перерахунку відпочиває, наприклад. Я вже не кажу про Чернівці, там, Тернополь і інші. Місто Суми працює по збору місцевих податків ліпше всіх, краще всіх в Україні, щоб всі розуміли, хто кормить Україну. Надходження забезпечені здебільшого завдяки оренді та продажу майна і землі громади. Про це та про бюджет цього року у подальшій розмові з міським головою. Геннадий Михайлович, бюджет этого года, он хороший, плохой или также навязанный сверху и нереалистичный, как в прошлом году? Я не скажу, что бюджет такой же, как в прошлом году. Его показатели немножко для нас лучше, чем в прошлом году, но он такой же нереалистичный, как и в прошлом году. Поэтому я не могу сказать, что это плохо, потому что отсутствие бюджета еще хуже. Мы приняли бюджет такой, как он нам был доведен по контрольным показателям из Минфина. Мы их однозначно не выполним. Поэтому определенные статьи, которые заложены в нашем бюджете, по году, в течение вот года мы будем снимать. То, что мы декларируем и заложили в бюджет, мы однозначно все не выполним в расходной части, потому что мы не выполним доходную. А есть ли результаты за первый месяц? Есть. Результаты уже показывают то, что мы за январь месяц отстали на 1,5 миллиона от прошлогодних показателей. А учитывая, что нынешние показатели на 12% больше, чем прошлогодние, то где-то по году мы уже только по ПДФО отстаем на 20 миллионов. Поэтому перспективы не очень радужные. Не очень радужные, но добавим к этому еще, по-моему, 30 миллионов долга, не прошедших денег через казначейство. Я благодарен депутатам городского совета, которые вот на сессии в январе приняли мое предложение и предложение финансового управления о том, что всю кредиторку, которая у нас не прошла нашим поставщикам, подрядчикам и так далее, внести в бюджет этого года, не дожидаясь так называемого распределения нераспределенного остатка по итогам года. То есть мы уже начнем гасить кредиторку не в апреле, как в прошлом году, а вот уже в феврале. Даст Бог, если у казначейства будут, у кабинета министров будут деньги, то в течение месяца мы погасим кредиторку перед всеми нашими поставщиками и подрядчиками. Но я сомневаюсь в том, что у кабинета министров будет, так сказать, возможность пропустить эти наши деньги быстро. Поэтому, хоть мы и на пару месяцев передвинулись вперед, но перспектива погашения кредиторки пока еще под вопросом. А этим ли объясняется, что, вот сравнивая просто, как чистились дороги в прошлом году и в этом году. В этом году даже вот центральная Харьковская, на ней полно льда. В чем причина? Нет денег? Ну, тут две причины. Первая причина, в какой-то момент коммунальное предприятие «Доремстрой» не успело убрать ночью, так сказать, снег, ударил мороз, и оно превратилось в наледь. Это объективно, и мы не просто не успели это сделать. Можно эту наледь было снимать, и в этом также нет никакого технологического труда, за исключением того, что нужно потратить определенное количество средств на реагенты, ну, грубо говоря, посыпать чистой солью, и это все уйдет. Но мы с директором капитального коммунального предприятия «Доремстрой» приняли решение этого не делать, дабы сэкономить
средства на плохую погоду. Лишь по одной простой причине – дальнейшее накопление долгов коммунального предприятия «Доремстрой» ни к чему хорошему не приведет. Сколько там уже должны? Мы должны около 8 миллионов, коммунальное предприятие должно около 12 миллионов. Поэтому отрицательный баланс на этом предприятии и еще больше накапливать долги нет никакого смысла. Поэтому мы все-таки подождем, когда буквально через неделю придет тепло, к нам уберем дороги и будем молиться, чтобы больше никаких катаклизмов над городом Сумы не было. В противном случае эти катаклизмы придется преодолевать очень сложным путем. Следует ли ожидать, что все будет так, как и в прошлом году, с задержками казначейства, или ситуация будет лучше? Ну, трудно прогнозировать действия кабинета министра в этом направлении. Скорее всего, что ситуация, которая наблюдалась в прошлом году, будет и в этом году, потому что кабинет министров будет выплачивать пенсии, зарплаты военным, бюджетникам государственным, и органы местного самоуправления останутся, как всегда, на последних счетах, последних рядах. Но будем надеяться на лучшее, хотя исходить из худшего. Це була точка зору представника влади. А що думає з приводу бюджетних проблем опозиції, які часто закидають, що вона думає лише про захоплення влади, а бачення шляхів подолання проблеми немає? Наш гість – депутат обласної ради Микола Клочко. Пане Миколо, зараз дуже багато говориться про федералізацію, про те, нібито у Сходу більше перспектив в орієнтації на митний союз, коли він позбавиться дармоїдів з Заходу та Центру. Ми – Центр. Яке ваше ставлення взагалі до цієї ідеї федералізації розділу України? Ну, моє ставлення цілком негативне до цієї ідеї. Зрозуміло, що цю ідею просувають ті, хто боїться втратити владу, розуміючи, що хоча б треба закріпитися на містах, щоб провадити ту політику, яку вони зараз провадять. Ну, ми бачимо і Харків, і Донецьк, Луганськ, Крим, там взагалі сепаратистські настрої. І лише зараз вже Служба безпеки України за поданням народних депутатів від опозиції почала розслідування тих закликів до сепаратизму, які прозвучали в стінах Кримського парламенту. Взагалі, нам слід зрозуміти, що є необхідність передати на місця більше повноважень. Ну, я, наприклад, завжди був прихильником ідеї того, що все повинно вирішуватися на місцях, починаючи з бюджетних відносин. Нам треба переробити бюджетні відносини, треба переробити бюджетний кодекс, щоб більшість зібраного залишалася на місцях. І щоб громада мала можливість використовувати, і вона буде використовувати більш ефективно ті кошти, які збираються на її території. Для Сумської області. Ну, ми розуміємо, що, наприклад, на цей рік бюджет складає 2 мільярди 674 мільйони гривень. Бюджет Сумської області. Да? Обласний бюджет. Але це ж не враховуючи місцевих бюджетів. Це не зведений бюджет обласний. Це бюджет лише сумський обласний бюджет. Це без бюджетів міст, селищ. Ми розуміємо, що сума не надто велика, але зборів Сумська область і місто Суми, до речі, також збирає набагато більше, ніж в неї вилучається. Ми не є дотаційним регіоном, до речі. А якщо врахувати, що ми взагалі отримуємо копійки від так званих нафтових коштів, сплата за надра, да, вона йде в Київ. На жаль, ми не маємо принаймні хоча б 10-15%, якщо б ми мали від тих коштів, які збираються в Сумській області від плату за надра. Ми б взагалі були на досить високому рівні. Але знову ж таки ми бачимо проблему бюджетної політики в тому, що чим більше ти заробляєш,
наприклад, місто Суми, та тим більше в нього забирають. Наприклад, ми знаємо, що минулий рік був більш-менш вдалий по збору закріплених коштів для міста Сум, не дивлячись на те, що було... Було ж невиконання. Невиконання, але тому, що були завищені показники, і це правда. А виконання також, то є проблема, тому що воно відбулося за рахунок, в основному, підвищення показника отримання коштів по оренді землі, майна і по продажу землі і майна. Але, знову ж таки, якщо з орендою я б ще якось погодився, що це нормально, якщо підвищуються показники, то коли ми розпродаємо майно і землю, вибачайте, що ми лишаємо майбутнім поколінням. І за рахунок цього відбувається виконання бюджету. Ну, це не господарницький підхід. Але, знову ж таки, тут провина не стільки міської влади, слід сказати, а тут нав'язування. Це закладено вже в бюджетних відносинах. Тут треба віддати справедливість. Проте є, знову ж таки, питання, чому міська влада не змогла налагодити нормальні відносини з тим же Міністерством фінансів. Це вже питання до міської влади. Так, да, і ми війшли в цей рік з величезною заборгованістю по боргам непроведених платежів через казначейство. А ці кошти, про які ви говорили, вони йдуть в основному в так званий бюджет розвитку. От з вашої точки зору, які мають бути пріоритети бюджетного фінансування в Сумах? Ну, я погоджуюсь, до речі, частково і з представниками міської влади в те, що нам треба приділити багато уваги – це інфраструктурі міста Суми. Але все-таки, знаючи реальну ситуацію в житлово-комунальному господарстві в місті Суми, особливо, якщо ми говоримо про житло, то ми бачимо, що є проблема в капітальних вкладеннях, по ремонту, капітальному ремонту будинків житлових. Багато проблем по ремонту поточному житлових будинків. На жаль, оці всі махінації з ЖЕКами, Сумижитлом, я по-іншому це назвати не можу, призвели до того, що зараз ми не бачимо, а скільки у нас коштів на капітальні вкладення, на капітальний ремонт житлового фонду. Ну, хто може назвати цю суму? І взагалі, вони використовуються? Як вони використовуються? Як вони ж накопичувалися на рахунках? Це ще з часів Радянського Союзу. У нас за 5-7 років в місті може відбутися просто житлова катастрофа. І про це ніхто не говорить. Тоді що робити? Що робити? Терміново міняти політику в житлово-комунальній сфері. Особливо те, що стосується житлового господарства. Саме житла. Ще рік тому я говорив про те, що слід повернутися до тієї схеми, яка була в обслуговуванні будинку, щоб замість єдиного монстра, єдиного не лише балансоутримувача, хоча не зрозуміло, яким чином Сумижитло може бути балансоутримувачем, тому що квартири зараз є в основному в приватній власності. Але це інше питання. Яким, виконавець послуг? Зрозуміло, що треба створити конкуренцію на ринку між житлово-комунальними підприємствами. Як це зробити? Я теж пояснював, що треба спростити процедуру переходу від одного ЖЕКа до іншого ЖЕКа. Міська влада на це не йде. Але зараз вже Мінає говорить, хоча ще рік тому, він каже, навіть півроку тому, що це взагалі дурниця, які ЖЕКи, ми все це бачили. Зараз він каже, що треба до цього повернутися. Є не менш болюча проблема, ніж вихід з строку експлуатації будинків, це вихід з строку експлуатації ліфтів. І тут, я думаю, що ми, як казав наш міський голова, накануні грандіозного шухера, мені здається, що цей шухер вже наступив з ліфтами. Так само, як була там 2 роки тому. Ну, що тут робити? Мені дуже приємно, що міський голова повторює слово Папандопола, якраз про грандіозний шухер. Ну, це дуже добре, що він дивиться ці фільми і себе якимось чином порівнює з цим героєм, якщо він говорить цю фразу. Дійсно, проблема величезна з ліфтами. Я вже не кажу про диспетчеризацію ліфтів, що немає зв'язку у більшості ліфтів. Наприклад, якась бабуся застрягне в ліфті, все. Якщо, не дай Бог, їй стане погано, вона не може зв'язатися ні з ким. Якщо в неї навіть немає мобільного телефону з собою, наприклад, в кишені. Я приведу простий приклад. З іншого боку, Шишкарівська 2.
те приміщення, по якому там дуже було багато спорів про його там передачу його в довгострокову оренду з подальшою приватизацією. Пам'ятаєте цю історію, mm-hmm. да? Напівпідвальне приміщення, бо я знаю, бо там мій батько живе в цьому будинку. Що там відбувалося? Там було 27 ліфтів, обслуговувалося лише з підвалу, з цього приміщення, яке зараз там йдуть якісь там незрозумілі там речі, чи воно приватизується, я навіть зараз не можу сказати. Оцей всей бокс, де був пульт управління 27 ліфтами, його просто розгромили. Ви можете собі уявити, це рівень господарності нашої міської влади. Те ж саме, замість того, щоб зробити нормальну програму ремонту ліфтів, у нас міська влада не впливає на ринок ліфтів взагалі. Бо там є, ви знаєте, два угруповання, які борються, там «Укрсумліфт», там інше підприємство вже виникло, і вони ніяк не можуть розібратися. У одного підприємства паспорта ліфтів технічні, інше підприємство договора зараз з «Сумужитлом». І йде там смертельна схватка, а страждають мешканці. А міський голова, він каже, нічого не можу зробити. Знову ж таки, буде катастрофа по ліфтах, вона вже є. А буде ще більше. Що робити? Що робити? Проявити волю, навести лад в житлово-комунальному господарстві, розібратися з тим, в якому стані зараз ліфти, і терміново, от міський бюджет в тому числі, використати на ремонт ліфтів. Ну це ж не подобство те, що відбувається. От сюди треба, в інфраструктурні проєкти, не лише там на освітлення, це зрозуміло, ремонт ліфтів. Ремонт житлово-комунального господарства, житла – це найголовніше. Це все на сьогодні. До побачення.